Я так давно не знімала відео, що не знаю навіть чого почати. Ну що ж, ви на каналі Ольга Пондукруа, і сьогодні я вам покажу відео, яке так і не вийшло, про візит Оверасуа і виставки. Оверасуа знаходиться в Парижі, ось в такому типовому паризькому, дуже красивому будиночку. Зараз піднімемося, і я вам покажу, які там є скарби. І ось знаменитий цей коридор з купою таких коробочок. І, як ви можете здогадуватися, Оверасуа – це виробник шовку для вишивання. І в цих коробочках якраз він і лежить. Дивіться, скільки тут його. А це минулорічний відшив. Кожен вишивав такі маленькі мініатюрки шовку. Це все, знову ж таки, цей шовк в коробках. Це вже він в моточках. Ну, що сказати, це просто рай для вишивальниць. Тут такі ще старі книжки є. Шовки, металізовані шовки. Царство шовку, одним словом. Я ходила, як дитина в магазині іграшок. Просто ці кольори, ця текстура, це наскільки захоплює. Я була там сама. Потім вже прийшла одна дизайнерка, яка робила майстер-клас. А так я прийшла на запрошення Фаті. Це одна з засновниць ательє 196, які працюють з Оверасуа і які створюють разом дизайни. Взагалі, таке дуже місце натхненне. Можна все пороздивлятися. Воно закрите для відвідувачів. Це в зв'язку з тим, що вперше вони не поїхали на паризьку виставку, вони вирішили зробити таку подію. Протягом 3 днів це ательє було відкрите для відвідувачів. Треба було лише подзвонити, щоб вони спустилися, відкрили двері. Ну, я тут знімала просто все підряд, дуже красиві вишивки. Це традиційна вишивка шовком. Ну, гладь, скажімо так, є і шовчики. А це вже цьогорічні етикетки. Вони щороку проводять такий челендж, в якому вишивають щось на задану тему. У них дуже красивий вишитий одяг також. Вони на кожну виставку його беруть і навіть на себе одягають. Ось, подивіться, як це все красиво, наче просто, але дуже-дуже красиво. Просто неможливо відірвати погляд. Такий різноманіття кольорів. Неймовірне. Мені дуже сподобались ці вишиті елементи на одязі. Такі, як маргаритки. Виглядає просто супер. Хотілося б навчитися так вишивати, звісно. Дивіться, як елемент декору одягу. Симпатично, дуже симпатично. Ну і вони регулярно проводять свої майстер-класи. І якщо ви чули про понеділки шовку, то час від часу вони в цьому ж паризькому ательє. По попередньому запису вони організовують такі понеділки, де можна прийти і повишивати з ними. Ось тут всякі вироби різних дизайнерок. Це Шарлін Сегера. Ну, було б дуже багато всього. Я там не знаю скільки, 1,5 години точно провела. Накупила собі ще металіків на дизайни Свазік. Все спокійно пороздивлялася. Звісно, руки так і тягнуться купити побільше цього всього шовку. Але, знову ж таки, все ж не скупиш. Купила там на лотерею пак, шовку. Ось, дивіться, старовинний касовий апарат, який класний.
вишивка, кругом вишивка. І це все, ну, це, скажімо, не то, щоб центр Парижу, але таке гарний такий район дуже. І знову ж таки, вишивки дуже красиві, я їх вже бачила, ці вишивки на виставках. Але вони тут, це постійно така експозиція в них. І знову коробочки з шовком. Це друга кімната, вже я прийшла подивитися. Це брошки такі із фетру і шовку. Продавалися в наборах, можна було купити набір для виготовлення. Ну, як на мене, вона завелика, щоб так носити, звісно. Це така, як сумочка з гортензією, також наборчики там продавалися. Багато було чого цікавого. Такі ще старі коробки. Тому що Оверасва існує вже, здається, більше 100 років, я не перевірила дату. Але на фото видно ще старий цей магазин і оці старі коробки. Ось такий Оверасва, це фабрика шовку для шиття на машинці. Багато таких в них там речей старовинних теж було. Ось цей магазинчик. Оверасва, ще старий. І поруч металик від Марі Терез, вишитий також шовком. Ну, таке, як ви бачите, місце дуже-дуже атмосферне. Багато всього. Я думаю, там запросто можна провести півдня, якщо роздивлятися буквально все. Це також ще перші випуски цих ниток, шовку, коробки в закритій шафі, тому що це все речі, які вже пожили. І ось подивіться, які палітри просто. Просто, я не знаю, очі розбігаються від цього всього. Принаймні, в мене так точно. Ну і фото на згадку на фоні вишивального челенджу минулого року. Я сподіваюся, що вам було цікаво. А зараз їдемо на виставку. Так, ну що, ми на місці. Тому що я сюди приїхала з Машою Love to Stitch. Я думаю, що ви вже бачили її сторіс, її відео. Це я зі своїми болячками дуже довго спала. Це виставка в вишивальному плані дуже скромна, але я все-таки вирішила на неї піти, тому що березневої не буде. Їх тепер з'єднали в одну. Були видавництва, але нових книг як таких не було. Бордемер, яка вийшла в серпні, і Une Belle de la Compagnie, яка теж вийшла в серпні. А так, власне, ось ще оцей Ажонда також з нових, але нічого такого більше цікавого не було. Цікаві книги в мене вже куплені, а інше, в принципі, не дуже. Я завжди дивлюсь на ці Сашико, але так ніколи і не відважилась його вишити. Але завжди це притягує погляд, звісно, такі форми геометричні. Далі стенди, на якому ми з Машою зависли надовго, це такі перламутрові гудзики справжнього, бачите, перламутру. Ось в таких мушлях його вирізають. Це сімейне таке підприємство, яке існує вже багато років. Я тут купила собі прикрасу з емалі. Також в них є гудзики поштучно, дуже-дуже старі, які можна використовувати. Вони з них роблять персні, кулончики. Так, це в нас сажу, на якому я, в принципі, ніколи нічого не купую. Ну, і ось традиційно такі павільйони із прикрасами від журналу Marie Claire Idée, який, власне, є одним з організаторів цієї виставки –
Але от в мене особисто було якесь враження дежавю. Так, вони щоразу змінюють експозицію, нові якісь там додаються елементи, але все рівно, не знаю, є якесь відчуття, що я це вже все бачила. Хоча, звісно, подивитися красиво, ми з Машою там роздивлялися рами. Француженки взагалі, вони вміють дуже гарно представляти свої стенди, вони в цьому майстрині. То ми там походили, подивилися, але мені здається, в мене таке відчуття саме тому, що я щороку на неї їжджу і це все бачу. Багато було розчарованих цією виставкою, але, знову ж таки, мене запевняли, що це лише тимчасово. Наступного року, коли дійсно будуть дві об'єднані, тобто Березнева і ця, це все буде набагато краще. Я особисто не знаю, що може змінитися в вишивальному плані, тому що одна з причин, чому вишивальні дизайнери не їздять туди, це ціна. Це тому, що тарифи за ці стенди дуже високі. То я не знаю, що це змінить для вишивального світу. Ну і ось зараз стенд «Des histoires brodées». Це дизайн малює, знову ж таки, Вероніка Жанжі, тільки вони виходять під іншою маркою. І ця марка славиться саме своїм прикладним таким використанням вишивки. Тут дуже красиві шопери, сумки, всілякі там з картонажем елементи. Дуже багато всього, якось дуже все так напхано, тому досить важко було знімати. В минулому році в неї на стенді вкрали 3 чи 4 вишитих вироби, тому цього року все так прив'язано, пришпилено. Подивіться, які з картонажу, чудесні роботи. Дуже цікавий стенд, ми довгенько на ньому роздивлялися, але от що цікаво, в мене немає взагалі жодної схеми від них, від цієї марки. Я просто так дивлюся, але нема такого, що ой, я б захотіла це все вишити. Це все красиво, звісно, але зараз якось вже більше практичність бере гору. То думаєш, чи купувати, чи краще ці гроші задонатити. Отак, тому все це тепер відходить якось трішки на задній план. В неї он є навіть китайські органайзери вже. І вона, в принципі, постійно буває на цій паризькій виставці. Ну, ми там довгенько стояли, роздивлялися, тому що Маша купувала собі якийсь дизайн, їй там треба було шарми, в неї також можна купити, як ви бачили, і тканини, і шармики, і все вже для оформлення. В неї були також гудзики, але вона, видно, їх якось возить давно вже, і вони такі вицвівші були, вигорівші. А Лоренс із Ательє Бонар Дю Жур, яка з гудзиками, цього разу не приїхала. Лише на стенді Кресюн Пон де Кро... Ні, не Кресюн. В паризьких вишивальниць було трішки її гудзиків і все. Ну, подивіться, які кубики там. Ну, красиво саме на от роздивлятися на це втілення в прикладну, в прикладні вироби. Тому що, як ви знаєте, ми от, ну, я про себе, я вишиваю, складаю це все в рулончики, а тут вже можна це все використовувати от для якогось там практичного використання. І в такі всякі чохли, і шопери, ось знову ж таки, і сумки для рукоділля. Там дуже красиві були сумки для рукоділля. І от мені здається, якщо я й вирішу щось купити, то це буде саме сумка от для рукоділля, тому що вони дуже красиві. Ну от, як ви бачите, в неї дуже великий вибір. І я в Комп'єні фотографувала оту сумочку таку, корзинку із червоною шапочкою. Ось ви її зараз бачите на екрані. Вона така дуже оригінальна. Там пінкіпи між собою шиті. І
виходить така корзинка. Ну і ось картонаж, француженки полюбляють картонаж. Аліса, я думаю, ви впізнали, він кролик. Аліса для любителів. Красиво. І Марія Антуанетта, тема, яку французи також дуже полюбляють. Дуже красивий такий картонаж. Я не знаю, це якась скринька, можливо, для прикрас. Але виглядає красиво. І ось якраз сумка вишивальниці, подивіться. Je brodez-vous, я вишиваю, а ви? І дуже такі красиві шви, там не лише хрестики, там якісь он, шовчики. І виглядає вона просто бомбезно. Дійсно, дуже-дуже гарно виглядає. І в неї можна купити як просто схему, так і набір, чи не півнабір. Я думаю, там немає ниток, лише є тканина і схема. Ну і там гудзики чи шарми. Багато, багато всього. Ми довго стояли, говорили. Так як не було багато стендів вишивальних, то ми затримувалися довго. Ось, дивіться, як красиво з ножичками. Бідна Машина мама, яка терпіла наші погоденьки. Ми хотіли пошвидше, але вийшло як завжди. Це я не пам'ятаю. Ельза, здається. Ательє Ельзи. Я не дуже знаю цю дизайнерку. Вона не дуже часто буває на виставках. Так, Отур де Ліза. Я впізнала. Я так розумію, вона починає лише дебютант, тому що такі досить скромні в неї схеми. Такі також є супутні матеріали, там були і дерев'яні якісь заготовки, і також були тканини. Ну, якось ні за що моє око не зачепилося, хоча в неї ось схоже на мою ялиночку. Я в минулому році показувала свою рукодільну ялинку. У мене також металічна така заготовка, на яку я вішаю пінкіпи. А в неї трішки іншого стилю. Ну, а це вже ми на стенді в Софі. Ан Софі. Зараз ви побачите інші дизайни. Ну, Ан Софі, не сказати, що я фан великий. Це Лі Філя Сусу. Вона буває, вона взагалі, мене таке враження, що вона жодної рукодільної виставки у Франції не пропускає. Вона їздить кругом. І в мене ось придбані кардинал і жі, мабуть, сойка, це блакитна сойка. І мені Софія фарбувала тканину під Ланарте, під індіанку від Ланарте. Самої Софії не було, тому що вона захворіла, але вона залишила там для мене пакунок. Вона мені пофарбувала аж 3 тканини, щоб я вибрала ту, що мені треба. Ну і ми ось на стенді в Дженніфер. Як завжди, ніжність і краса. Її дизайни, як вона, такі ніжні, тендітні, спокійні, виважені. Щоразу, коли я беру щось на лотереї, то вона мені дарує цю схему. Були вони у Віки і в Маші в лотереях, і ще будуть, звісно. Це ось новинки. Тут 2 чи 3 я вже не пам'ятаю. Гномець точно були новинки. Нагадаю, що ці рамочки вона продає вже з натягнутою такою тканиною. Треба вишивати через одну ниточку. І ці рамочки виготовляє її тато, який завжди її супроводжує на виставках. І, до речі, тато в неї виглядає дуже моложаво. І всі думають, що це її чоловік. Ось такий триптих різдвяний, теж дуже класний. Ну, такі вишивки її... Коли стоїш на стенді, на стенд дивишся цей, то хочеться придбати все. Але в мене моя історія продовжується. Я купую і потім ці схеми то дарую, то віддаю дівчатам на аукціони. Треба цього року хоч щось вишити, тому що мені вже перед Дженніфер незручно, що я все скуповую і нічого не вишиваю. От.
подивіться, який красивий в неї стенд. Дженніфер, дуже сподіваюся, що вона не припинить свою дизайнерську діяльність, не дивлячись на піратів, не дивлячись на всі проблеми. Тому що вона дуже, дуже гарний дизайнер, дуже в неї такий стиль, який відразу впізнаєш. Ну і як людину я її дуже ціню і люблю. Тепер ми на стенді Лілі По, який представляла Іза. Іза – це хазяйка магазину, який продає ці дизайни, і Іза також вишиває їх для Керолін. Керолін – це дизайнерка Лілі По. І цього разу вони представляли новинку, як завжди вони оригінально підійшли до презентації цієї новинки, тому що це був ось такий гарячий шоколад. І коли ти купував набір, вони продавали там з тканиною, то вони дарували ось такий кухлик, гарячий шоколад, шоколяшу. А лансьєна, ну, також тут на цих рушничках таких, на них можна купити підноси, рушники такі для... банні рушники, і кухонні рушники, і можна купити шопери із аїди, і із льону. Ну, так зразу можна взяти все, щоб вишивати. Я цього разу нічого не купила, тому що я от також купую і не вишиваю, тому якось треба трішки не просто купувати все бездумно, а все-таки щось та вишивати. Ой, дуже красиві оці кульбабки. Подивіться, як вони на сірому фоні виглядають, наче принт, а не вишивка. Хоча це навіть аїда, а не льон. Ну і мені подобається дивитися, дуже красивий в них завжди стенд. І в березні, хоч паризької виставки не буде, але буде виставка в моєму департаменті, на яку я, звісно, поїду, тому що це взагалі поруч зі мною. І вони, Іза там також буде. І, ну, я потім пізніше вже розкажу, хто там ще буде з дизайнерів. Але це вперше вона приїжджає на таку виставку, тому я дуже рада. Мені подобаються ці гортензії, агапантуси. Мімоза в мене є, і агапантус, здається, в мене теж є. Якщо я не путаю його назву. Ну і ось ці ж рушнички красиві. Але я люблю на них дивитися, тому що вивісити собі на кухню я їх не ризикую. Я вже говорила, що в мене ще досить маленькі діти, і це небезпечно просто. Ну і зовсім малесенький стенд паризьких вишивальниць. Нас він розчарував, тому що, знову ж таки, вони ділили його із журналом «Création Point de Croix», і взагалі було мало чого. До речі, вхідні квитки нам дав журнал «Création Point de Croix». От. Вишивальниці, як завжди, були лише новорічні дизайни. Я хотіла купити ботаніку, лимони, її не було, треба було їхати в магазин. Було дуже мало взагалі всього. Ми були розчаровані, тому що красиві дизайни, хотілося пороздивлятися на відшиви, ну, а в них їх там було з десяток, кілька ботанік і новорічні дизайни. Були ще в них конкурси, там можна було сфотографуватися з макетом паризької вишивальниці, запостити і виграти якийсь приз. Але нам, здається, призи, я не пам'ятаю, нам щось там давали. Я вже не пам'ятаю, що нам там давали. Якісь пакунки. Ну і ось кілька дизайнів. Це вже стенд журналу «Création Point de Croix». Журналів було багато, дуже. І було багато перевипусків журналів. Ну це ще вишивальниці. Просто коли вони разом отак стають,
ти вже сам починаєш путатися, чи це журнал, чи це дизайн вишивальниць, що це взагалі таке. Так от на стенді журналу було взагалі багато різних журналів і перевипуски спецвипусків. І було дуже вигідно, тому що там чим більше береш, тим вигідніше було. Ну, це вже точно журнал, бачите, ці серця, це все супутні товари, які в них продаються. То я там взяла журнали дівчатам на лотереї, тому що там цікаві були такі перевипуски. Ну і ми довго говорили з Мариною, з цією хазяйкою, редакторкою «Création Pont de Croix». Так як я там часто буваю, то мене всі знають. Ну, ці всі дизайни ви бачили в журналах. Я часто роблю огляди, я думаю, що ви бачили. То можна було ці всі супутні товари прямо в них на стенді придбати. Ну, якось так цікаво, що от в журнала стенд був вдвічі більший за стенд паризьких вишивальниць. Не знаю, як так. Ну, і ось те, що вони там продавали. Ще там були якісь них акції, якщо там береш на якусь суму, був ще якийсь подарунок, але просто нагрібати заради подарунку не хотілося, та і журнали більш-менш регулярно я купую, тому мета була це взяти щось цікавеньке на лотереї, а не собі. Ось із передостаннього вже «Création Pont de Croix» цей хоровод з ялинкою і ось ця дерев'яна заготовка також. Була з ним. Це, здається, ж також знову журнал. А так, це була «Ажанда» позаминулого року. Якщо я не помиляюсь, цитрусові. І ось також це журнал. Це така скатертина. Величезна, до речі. Красиво вишита. Оце цікаво було тут роздивлятися. Як воно виглядає в житті, не просто на сторінках зафотошоплених журналу, а саме як воно виглядає в житті. Ну, ця Дігуан мені не дуже сподобалась, тому що мені чогось не вистачало в ній, якось не дуже воно так гармонійно скомпоновано. Ну, і багато журналів. І на виставках завжди дуже вигідно купувати журнали, тому що там навіть спецвипуски, які продають по 10 євро, на виставках можна купити дуже дешево. Ну і ось так виглядав оцей весь стенд, власне, паризьких вишивальниць. Як ви бачите, кілька рушників, кілька вишивок і все. Ну і це, власне, все, що було вишивального, а це ми з Машою передаємо вам привіт, і я сподіваюся, що наступне відео з результатами року не забариться. Всім па-па, слава Україні!